У великій залі РДА не було вільних місць, адже у рідне місто з ювілейним концертом 10 років творчості завітала уродженка Рахова Галина Григорчак. Солістка Київського національного академічного театру оперети приїхала не сама, а й зі своїм чоловіком, солістом Київського театру оперети. Найпозитивніше, найкраще, піднесеніше, тому що така публіка, такий зал, ну це просто нема слів, просто супер. За виступ глядачі дарували виконавці квіти та бурхливі овації. Це гордість нашого краю і сьогоднішній концерт – це взагалі десь духовна якась така аура настільки, що для мене особисто це велике свято. Концерт чудовий, публіка прекрасна. Все, що можу сказати. А ви знаєте, слава Господу Богу, дуже складно було готуватися, тому що дуже складна програма. Але ті відчуття, які ти отримуєш після концерту, то відповідь на ваше запитання, слава Богу, дуже сподобалось. Дуже позитивна енергетика від публіки йде. Це завжди дуже важливо для артиста. Як ти відчуваєш, як зал тебе відчуває, так ти себе відчуваєш на сцені. Сама ж солістка каже, не очікувала, що отримує стільки позитивних емоцій. І моє серце просто розривається між Києвом і Раховом, тому що і за горами я сумую, звичайно. От, так що я дуже вдячна всім, хто допоміг організувати це свято. Все пройшло на високому рівні. Дуже всім дякую, без виключень. Концерт в Рахові відбувся за підтримки народного депутата України Василя Петьовки та Рахівської міської ради. Завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки цей концерт відбувся в Рахові. Про цей концерт багато говорили, багато мріяли, ми його спланували і сьогодні ми його провели. Ви бачили повний зал, ви бачили усміхнені і радісні обличчя рахівчан. Сьогодні свято для всіх у Рахові. Фото на пам'ять та слова вдячності за чудовий концерт від глядачів. Саме так закінчилося дійство. Щодо майбутніх концертів, артисти кажуть, обов'язково приїдуть до Рахова ще раз.